Активісти громадської організації «Майдан» пікетували обласну прокуратуру. Крім традиційних гасел «Ганьба» і «Виходи», вони заручились підтримкою трембітарів, які музичними інструментами кликали прокурора вийти до активістів. Захід відбувся на підтримку Калушанина Олега Савки. Нагадаємо, мова йде про Калушанина та активіста Євромайдану, який у минулому році спалив портрет президента. Поспілкуватись із пікетувальниками вийшов перший заступник обласного прокурора Ігор Максименко, який пояснив, що обласна прокуратура може звільнити від відповідальності Олега Савку лише після того, як Верховна Рада прийме відповідний закон. На даний час цей закон готується на підпис президента України. Після його підписання у разі схвалення президентом України він надійде на підпис, він надійде до виконання правоохоронним органам.